Можна все життя прожити, ховаючись за чужу спину, підставляючи чужі груди під удари. А коли все буде скінчено, вийти на поле бою і з виглядом переможця збирати нечесно добуті лаври. Можна все життя прожити, ховаючись за чужу спину, бо просто не сила самому приймати важливі рішення і відповідати за них. Краще ж воно, коли хтось буде отримувати призначені вам синці. Можна побудувати навколо себе височенні паркани, обнести їх дубовим частоколом, обкопатися ровами і наглухо хрест-нахрест забити залізними штабами підйомний міст, так, щоб вже точно надійно і ніхто не дістався. Можна на різні лади і на будь-яку фантазію ховатися від цього світу і робити підлоту іншим, хитро виглядаючи за бійниць і вдоволено потираючи руки та до пори до часу. Це програма «Детальний новинний огляд». Поглянемо глибше і по-іншому. Води хоч топитись, та нема де напитись. 92 роки жити без водопроводу, а коли врешті можливість з'явилася його мати і вже потекла вода із крана, вам його відрізають. Бо, як виявилося, не всім заплатили, щоб його мати. Шахраї, так вважає одна сторона конфлікту, обдурили. То й води позбавили, так каже інша. А де правда, як завжди десь посередині чи таки на чиємусь боці? Дивіться далі. Півроку без води. До оселі 92-річної з Долбунівчанки Валентини Ткачук водопровід проклали ще 6 місяців тому. В той колоді, щоб тягнути воду без кінця. Та не встигла натішитись цим благом цивілізації, як його вимкнули. Треба було помитись, треба й туалет. І не за борги. Син Валентини Володимир займався водопідведенням до будинку. З Долбунів водоканал воду підключив, воду уклали та користувалися лише 2 місяці. Аж поки... Прийшла людина до мене і сказала так, що ви ще мені не заплатили. В усній формі було сказано, що я голова кооперативу. Тобто вона це ніякими документами підтвердила чи не підтвердила? Не підтвердила. І... При цьому, каже чоловік, жодних підтверджуючих документів несподівана гостя не надала, проте оголосила суму до сплати. Вона просила $150. Це приблизно там 4 тисячі гривень плюс-мінус. Володимир вирішив з'ясувати, чому саме така сума, а не інша, на що її відповідь отримав. Значить, таку. Вона сказала, у мене люди грамотні, вони самі вміють рахувати без вас. От. Сказала, я вам зроблю, у мене там в водоканалі всі свої люди. Я туди звернуся, і вони зроблять так, що у вас просто води не буде. А потім через 2 тижні надійшло попередження з водоканалу. Мовляв, не виконали техумови, не звернулися до всіх співвласників водяної мережі. Здолбунівчанин же стверджує, від початку в водоканалі повідомили, буде достатньо дозволів 2 сусідів. Вважає, таким чином з нього вирішили гроші видурити. Голова цього так називаємо кооперативу плюс директор водоканалу, вони знаходяться в зговорі. А у водоканалі кажуть, це їх надурили. Він взяв дозвіл тільки в 2 сусідів, він обманув водоканал, він взяв дозвіл, хоча потім ці сусіди, які дали йому дозвіл, відмовилися і в тій скарзі, яка була від мешканців, їх підписи також стояли. Сусідка Володимира Тетяна каже, не на врізку у водомережу дозвіл давала. Я йому тільки давала дозвіл, щоб він зайшов в колодязь мій. Все. А підключатися він мав брати дозвіл у голови кооперативу. Отак. Водомережу будували з нуля за власний кошт. То з чого хтось має приєднуватися до неї безкоштовно, обурюється сусідка. Це ж комусь треба було заботитись. Що дозвіл був лише до колодязя, каже, і начебто голова кооперативу. Він підійшов, підпишіть мені, чи я до вашого колодязя можу підключитися. Та виходить, і пані Тетяна неуважно читала, що підписувала, а пані Раїса неправильно зрозуміла, бо ж у дозволі зазначено магістральну трубу, а не колодязь. Для певності в директора водоканалу перепитуємо. Вони дали дозвіл, що вони не проти того, що він підключиться до водопроводу, який... Рядом лежить біля їхнього будинку. Але ж мешканці мали вказати не лише про свою згоду. Власник ще має право видвигати якісь певні умови. Ці умови всі повинні бути вказані в цій згоді. І без цієї згоди водоканал не має права видавати технічні умови. А просити можуть що завгодно і скільки завгодно. І там, наприклад, дописати ще якісь речення, що передача цих грошей буде підтверджуватись там або якоюсь розпискою, або, можливо, ці гроші будуть кластися на рахунок в банк, це банківської квитанції. Ну, тобто, це вже чисто на договірних засадах між сусідами. Раїса Борик, яка називає себе головою кооперативу, розповідає, як вони визначили суму, яку мають сплатити Ткачуки.
У нас є чеки на труби, у нас є чеки там ще на щось, я вже забула. Ми як підрахували, скільки ми дали на цю мережу, що ми провели, це не додому ми провели, а просто провели трубу. Ми в той раз, тоді ми десь 185 чи 184 долара ми потратили. Ми все собі підрахували, і тоді ми брали, як був долар по 5 гривень, по 820 гривень. Зараз долар подорожав, ми беремо по 150 доларів. І от виходить тоді, чи то підписи двох сусідів не дійсні, бо свої умови письмово не вказали, чи то раз згода є, але без умов, то Володимир нічого і нікому платити не повинен. Та у будь-якому випадку всі труби ведуть до водоканалу. А там Володимиру Ткачуку письмово повідомили, дана мережа знаходиться не на балансі водоканалу. А це значить що? Що він, ну, по ідеї, не мав права давати технічні умови, не мав права робити робочий проект, будь-що, і брати за це кошти. А їх у загальному чоловік заплатив 16500 гривень. Юристи кажуть, нічиєю мережа бути не може. Одне із двох – не водоканал балансоутримувач, то кооператив. Але питання в тому, чи кооператив той офіційно існує. У нас документи всі є. І в нас кооператива, так якого немає. Це робилось багато років тому назад. Ніби і є, але ніби й нема. Питаємо, чи водоканал цікавився, чи кооператив офіційно існує. Який в цьому смисл і яка різниця Ткачуку? Йому яка різниця? Люди зробили водопровід, не одна людина. Люди зробили водопровід і оділо вступити в спілку, так як всі, і заплатити ці кошти. А раз у спілку не вступив і людям грошей не сплатив, ті зі скаргою звернулися і воду Ткачукам відключили. Напевно, ви знали, що там не двоє мешканців кооперативів? Ну, ми бачите. Як так сталося, що ви і проєкт виготовили, і технічні дозволи всі були? Ну, в нас дозвіл є, ми не знали про це. Ми не знали, хто цей водопровід, цю частину будував, що це загальні гроші були. А хіба не завдання водоканалу перевірити, скажімо так, достовірність тих підписів і взагалі кількість? Ви знали, наприклад, до того, скільки в кооперативі людей? Ні, це не наше питання було, ми не знали. Не міг не знати, каже юрист Юлія Назарчук. Так само мав би знати, чий водопровід. А якщо перелік документів буде неповний, тоді водоканал не повинен би був виготовляти ці технічні умови. Так само мав би знати, чий водопровід. Якщо це наш водопровід, то питань немає, ми даємо технічну умову, робимо проєкт і підключаємо до цього водопроводу. Хто є власником водопроводу, водоканал мусить знати, оскільки вони вже ж підключалися до цього водопроводу, вони вже ж подають, вони ж з кимось заключали договір на подачу води. Я ж думаю, пан Ткачук, він не єдина людина, яка останнім часом підключалася до даного водопроводу. Як так ви кажете, що ви не знаєте? У нас таких питань ніколи не було і не виникало. А чи виникло питання тоді у водоканалу, чи кооператив юридично зареєстрований? На цьому питанні у нас просять вимкнути камеру. Виключіть, якщо зараз юрист прийшла. Не спитаємо зараз, що там. Дивіться, ви ж одразу пояснили? Ну, тільки почав це. У нас на сьогоднішній день, щоб ви не бачили, цивільно-правовий спір є, він вирішується в судовому порядку. Це всі пояснення, які ми вам дамо. Чому? Тож це є наше право. Як не намагалися далі продовжити розпочату розмову, та не вийшло. Запишіть речення і його і скажіть. Тож маємо те, що маємо. Суд визначить, хто прав, хто не прав. Феміда може вирішити спір не лише між водоканалом та з долбунівчанином Ткачуком. Юрист Юлія Назарчук каже, мешканці також можуть подати у суд, навіть якщо кооператив офіційно й не існує, але люди мають документи, що мережа їм належить. Можуть піти і подати в суд і як на їхнього сусіда, так і на водоканал, оскільки ну, вони вважають, що їхнє право порушено, що до їхньої водомережі підключення відбулося незаконно. Установчі документи, які мали бути у кооперативу, вирішили б усі питання. Можливо, там не обов'язкова згода кожного із власників. Можливо, там є уповноважена якась особа, яка може діяти від імені всіх власників. Та в тому-то й справа, що до кінця не зрозуміло, чи існує кооператив де юре. З певним угрупуванням людей, які існують тільки де-факто, водоканал не міг ніякі документи заключати, ну, так, як з конкретною групою людей. Тоді, швидше за все, цей водопровід належить якимось конкретним громадянам. І, відповідно, ці конкретні громадяни, діючи від свого імені, а не від імені кооперативу, чи від свого імені як учасника корпоративу. Виключно від свого імені, як конкретного громадянина,
громадянина повинні були надати дозвіл на підключення до водомережі. Отож, більше запитань, ніж відповідей. Більшість, на які остаточно дасть суд. Та ходити туди нікому не довелось би, якби офіційний бік справи був як слід упорядкований. Бо, як доводить практика, добросусідство – це добре. А добросусідство, закріплене юридичними гарантіями, куди краще і простіше. Анна Хіночек, Володимир Захаров, Тарас Зензелюк для програми «Детальний новинний огляд». Хочу італійське життя, американську зарплату, французьке кохання і гавайське літо. Напевно, приблизно такі думки снують у голові кожного. Не знаю, як там у кожного з італійським життям складеться. Та з коханням французьким, та чи шелестітимуть в кишенях американські долари. А от гавайське літо нам всім забезпечене і летіти на острови не доведеться. І поки ви стрибаєте від захвату, Любов Данча дослідила інший бік гавайсько-українського літа. Зараз на вулиці дещо прохолодно, дощик та ще донедавна була спека, яку прогнозують, до речі, і надалі. А літо – це пора відпочинку та відпусток. Хтось уже ніжиться на сонці, а хтось тільки збирається. А планують свій релакс рівняни по-різному. Хтось буде їхати за кордон, хтось в Україні, а хтось взагалі про сонце, море, пляж навіть і не думає. На світі збираємося відпочити з внучкою. Ну і, звісно, будемо акуратні на воді. Я би хотіла, звісно, але нема можливості. Нема можливості, немає за що ж. Пенсія 1430 гривень, ну і що? Куди поїдеш? Вже майже 10 років ніде не їдемо. А раніше їздили, так? Кожен рік їхали і з січня планували. Та все-таки, якщо ви зібралися просто на річку, варто дотримуватися певних правил. Адже палюче сонце не щадить. Можна отримати гарну засмагу, а можна перетворитися і на вуглинку. Сонячні ванни не завжди приносять користь для вашого здоров'я, тому варто бути обачними. Купатися треба, щоб температура води була не менше 16-17 градусів, не менше. А температура повітря повинна бути 20-25 градусів. Починати купатися треба, як кажуть, в наростаючому. Тобто, перший раз, як ми заходимо в водойму, ми в воді знаходимося 10 хвилин, тоді виходимо з водойми, прийняли повітряну ванну десь 15 хвилин і можемо знову зайти в водойму. Якщо ви зібралися на відпочинок із маленькими дітьми, варто завжди і обов'язково мати при собі аптечку. Перше – ліки від алергії, засоби від болю та нежиттю і від проблем із животиком. І важливо запам'ятати… Якщо ми поснідали чи пообідали, зразу в воду йти не можна. Треба, щоб йти в воду не раніше, ніж через 1,5-2 години після того, як ви прийняли їжу. І ні в якому разі категорично заборонено йти, якщо вживаєш алкоголь. Про це навіть не може бути мови. Купатися в стані алкогольного сп'яніння заборонено. А втікати, бодай, на будь-який відпочинок будуть усі, адже літо обіцяють спекотним. На вулиці тільки червень, а стовпчики термометрів уже зашкалюють. Якби тільки зараз почалася температура, було б прекрасно. Так як травень була така сильна температура, то, звичайно, що ні, все повисихало і в городі, і на полях. Для нинішніх місяців це дуже висока, для травня це рекордно. І навіть по рослинам дивився, полуниця закінчила свій сезон за тиждень, там, допустимо. Черешня, вишня дуже не хоче розвиватися, там, як плоди для всіх і для людей також. Аномальну температуру повітря синоптики зафіксували ще у квітні та травні. За весь період спостереження гідрометеостанції, а це 65 років, цьогоріч показники найвищі. Якщо брати квітень, то в нас середні температури перевищували 5 вищі норми, були повітря, температура 5 вищі норми. І в нас було, побили ми рекорди, тобто це було 10, 15 і 25 квітня. Тобто за весь повоєнний час таких температур, такого квітня місяця не було. Горить рудий ліс. Ця звістка облетіла майже усі ЗМІ. Пожежа у Чорнобильській зоні не на жарт налякала українців. Адже саме цей ліс після аварії на ЧАЕС прийняв на себе левову частку радіації. За словами очевидців, спочатку зайнялась трава, потім вогонь перейшов на дерева. Одна із причин пожежі – висока температура повітря. Лише з початку року, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, таких загорянь по Україні виникло 17 тисяч. Звичайно, найбільш небезпечний період – це літо.
Є наслідки, яких нам не уникнути, але якщо ми нічого не зробимо, то в 2100 році планета може виявитися взагалі непридатною для життя. Літо – це пора відпочинку, але і небезпеки. За даними екологів, щороку температура повітря буде значно підвищуватися. В минулому році в Україні вже 3 людини загинули через спеку, і це лише офіційна статистика, і це пов'язано зі змінами клімату, тому що екстремальні погодні явища будуть ставати частішими. Тобто глобальна зміна клімату, клімат стає теплішим, і по всьому світу підвищується температура. За змінами клімату ми можемо спостерігати уже декілька років. Навіть зима і не зима, снігу практично нема. Влітку є тижні, коли дуже тепло, а є навпаки, коли йдуть тривалі дощі. Аби уникнути катастрофічних наслідків, із змінами клімату боротися варто починати уже, кажуть екологи. Вчені порахували, наприклад, що в Євросоюзі за відсутності заходів з адаптації до 2050 року щороку може помирати 180 тисяч людей. В Євросоюзі, якщо вони нічого не будуть робити по адаптації. В Україні, очевидно, можна орієнтуватися на цю цифру і вже розробляти стратегію до 2050 року. Один із порятунків – зелені насадження. У місті дуже багато бетону, який нагрівається. Тому варто зменшувати його кількість і, відповідно, збільшувати кількість зелених насаджень, радять екологи. То все ж таки змін клімату нам не уникнути. А допомогти планеті існувати хоча б на кілька сотень років більше може кожен із нас. Любов Данча, Тарас Занзелюк, Владислав Кругляк для програми «Детальний новинний огляд». Сам чорт не розбере, чому у нас швидше посуваються ті, які йдуть назад. Так говорила свого часу залізна леді Маргарет Тетчер. Після цієї фрази чомусь одразу спадає на думку український політикум. Ніби й за реформи взялися, та якось так, що один виліз, другий в ОВС, а третій той взагалі не зрозумів, що воно й робиться. Як от один народний депутат, якого запитали, чи згідний він із ціною на газ. Пам'ятаєте відповідь? Я з ним не согласний. А коли ж його запитали, а чого ж він тоді голосував, відповідь була ще більш шокуюча. Узяв та й нажав на зелену кнопочку. Отак, поки вони там бездумно натискають на кнопочки, давайте подивимось підсумок того, до чого донатискалися у сюжеті Інеси Пославської. Нареформували. З початку року, куди не глянь, повсюду зміни. Освіта, медицина, соціальна галузь і навіть правова. Рівнянам потрібно встигати за оновленнями, аби нічого не прогавити та зробити вчасно. Підсумуємо. Укласти договір з сімейним лікарем. Всі пацієнти повинні обрати собі медика, який консультуватиме його та сім'ю. Спокійно треба зважити, вибрати заклад, вибрати свого, хто вам подобається, сімейний лікар або педіатр. Для того, щоб підписати договір з лікарем, потрібно звернутися до поліклініки. Вона може бути як і у вашому районі, так і у зовсім іншому кінці міста, бо ж тепер адресна прив'язка не потрібна. Можуть в будь-якому районі міста підписати цю декларацію, навіть в будь-якому районі нашої країни. Тобто проблем немає, навіть і в Києві можна укладати угоди. Перший етап укладання угод завершується 1 липня, однак це ще не означає, що потім пацієнт не зможе цього зробити. Часу для роздумів є аж до 2020 року. Тим часом медики надаватимуть допомогу тим, хто цього потребує, незалежно від того, є угода чи ні. Якщо в нього немає декларації, він звертається в медичний заклад, в першу чергу в реєстратуру, отримує талон до лікаря, і йому пропонують обрати собі сімейного лікаря. Він обирає, але допомогу він також отримає, чи вже він підписав, чи не підписав. Натомість сімейним лікарям обіцяють пристойну заробітну плату, і залежатиме вона від кількості пацієнтів. У 2018 році середня виплата на первинній ланці складе близько 370 гривень на одного пацієнта. У 2019-му зросте до 450 гривень. До того часу, поки всі пацієнти не підпишуть договори, розмір заробітної плати визначатиме головний лікар. І він уже буде встановлювати рівень заробітної плати залежно від того, як хто працює. Тобто, якщо сімейний лікар, ну чи дільничий терапевт, чи педіатр не допрацьовує, тобто, ну абстрактно уклав угоди там з 300 чоловік, так, і все, і півдня решта сидить, так, він відповідно буде отримувати менше коштів.
На Рівненщині процес укладання договорів стартував швидко та активно. Більше 253 тисяч жителів області вже визначилися сімейним лікарем. Один з них – рівнянин Олександр. Чоловік переконаний, медична реформа змінить життя людей на краще. Це певна інтеграція в Європу і все ж таки поступовий такий розвиток. Змінити щось кардинально відразу не можна, а якісь певні кроки до поліпшення потрібно робити. Реформи в соціальній сфері. Щоправда, для деяких людей це крок до зубожіння, а не навпаки. Мова про нові правила отримання субсидії. Список тих, хто не отримуватиме державну допомогу, розширився. В першу чергу це стосується власників автомобілів, яким менше 5 років. Окрім мопеда та машини, які надали органи соціального захисту населення у таких випадках. В складі сім'ї є інвалід, і він потребує якогось там, або людина похилого віку, і потребує транспортування, і люди придбали автомобіль для таких цілей. Скасують субсидію тим, хто проживає в квартирі, площа якої перевищує 120 квадратних метрів, для приватного будинку – 200. Не стосується це лише дитячих будинків сімейного типу. Відтепер субсидію надаватимуть в залежності від сукупного доходу сім'ї. І навіть якщо ваша половина фактично не проживає з вами в одному домі і взагалі прописана за іншою адресою, інформацію про її доходи все одно потрібно подавати. Раніше ж було так. Були люди, які входили до складу сім'ї, але їх виключали з числа. Субсидія призначалася на фактично проживаючих осіб. Тепер ці люди повинні підтвердити своє право і також звернутися з заявою і декларацією. А якщо ви працюєте без офіційного оформлення в Україні або за кордоном, працівники соціального захисту автоматично рахуватимуть, що ваш дохід – три прожиткові мінімуми – 500-286 гривень. Не стосується це тих, хто зареєстрований у центрі зайнятості. Пані Євгенія каже, нові правила надання соціальних пільг не зовсім справедливі. Є дуже багато людей, які працюють нелегально. Діло в тому, що їх ніхто не оформив. Хоч і хоче людина, можливо, на ту роботу, вона працює там. Якщо ви отримаєте право зекономити на сплаті житлово-комунальних послуг завдяки субсидії, то право на заборгування ви втрачаєте. У тому випадку, якщо впродовж 2 місяців ваш борг за комуналку 340 гривень і більше. То тоді людина втрачає право на субсидію, але вона може звернутися до комісії, і комісія тоді буде розглядати фактичні обставини. Зміни торкнулися і того світу. Поховати людину відтепер не так-то і просто. Якщо людина з ознаками насильницької смерті чи померла не за місцем свого проживання або ж раптово при невідомих обставинах, потрібно чекати 72 години, коли слідчий отримає дозвіл суду на розтин. Ускладниться робота, бо завантаження буде набагато більше. Є проблеми з похованням, з тими, і на сьогоднішній день у нас навіть немає умов для збереження стільки кількості. Якщо за прошлий рік померло на території Рівненської області з насильницькими іншими десь 1887 осіб, це згідно даних судово-медичної експертизи, тільки по Рівному до 800 чоловік. У Рівненському обласному бюро судово-медичної експертизи заспокоювали, холодильників вистачить на всіх мертвих. Ми зможемо нормально працювати, якщо ці вступлять зміни. Бюро готове виконати будь-які об'єми роботи, які будуть на нас покладені. З початку року змін у законодавстві хоч греблю гати. На прийом до лікаря з попередньою укладеною угодою, а щоб отримати субсидію, то потрібно бути ледь не церковною мишою. А якщо хтось з рідних помре насильницькою смертю, то потрібно чекати 72 години, аби тіло можна було поховати. Такі зміни, на думку високопосадовців, тільки на краще. Та поки що рівняни оцінили лише медичну реформу. Значна частина людей вже обрали свого сімейного лікаря, інші зміни в законодавстві поки що не суттєво відчутні для рівнян. Інеса Пославська та Олександр Бойко для програми «Детальний новинний огляд». Можна все життя прожити, ховаючись за чужу спину, підставляючи чужі груди під удари. Причини бувають різні – страх відповідальності, підлість, чи просто хтось отримує задоволення, спостерігаючи в щілину дверей, як хтось інший отримує призначені йому синці. І вже руки потирає, як би то використати це на власну ж користь, опустити когось на дно, самому піднявшись, наступивши комусь на голову. Можна побудувати навколо себе височенні паркани, обнести їх дубом, частоколом обкопатися ровами і наглухо хрест-нахрест забити залізними штабами підйомний міст, щоб ніхто не дістався, прагнучи відплати.
можна. Навіть не усвідомлюючи, що те дно вже у ньому самому, і кожен підлий вчинок – це ще одне падіння вниз, глибше і мерзенніше. Питання часу тільки коли поглине остаточно, і думки питати не буде, як свого часу підлотник не питав думки у своєї жертви. Це була програма «Детальний новини огляд». Зустрінемось вже в новому сезоні. Спекотного та приємного вам літа!